на мікропрепараті з контурами бобоподібного органу спостерігається кіркова та мозкова речовина. Кіркова речовина представлена окремими кулястими вузликами діаметром 0,5–1 мм, а мозкова – мозковими тяжами, з якого органа зроблено гістологічний зріз. Шукаємо головні слова. Орган бобоподібної форми. Має кіркову та мозкову речовину. Кулясті вузлики в кірковій речовині. Мозкові тяжі у мозковій. Відповіді. А. Нирка. Дійсно, нирка має бобоподібну форму, має кіркову та мозкову речовину. Але в кірковій речовині нирки нема вузликів, а в мозковій – мозкових тяжів. Тобто відповідь А невірна. Відповідь Б – тимус, часточка тимус. Ну, по-перше, тимус не має бобоподібної форми. Часточка тимус має кіркову й мозкову речовину, але в кірковій речовині відсутні кулясті вузлики, а в мозковій нема мозкових тяжів. Тобто відповідь Б теж невірна. Це наднирники. Наднирники не мають бобоподібної форми, але мають кіркову та мозкову речовину. В кірковій речовині наднирників відсутні кулясті вузлики, а мозкова речовина не має мозкових тяжів. Тобто відповідь С теж невірна. Де селезінка? Немає бобоподібної форми, немає кіркової та мозкової речовини, але має кулясті вузлики, які розташовані по всій селезінці. Ну і відповідно відсутні мозкові тяжі, тому що немає мозкової речовини. Тобто відповідь Д теж невірна. Ну і залишається відповідь Е – лімфатичний вузол, який має бобоподібну форму, має кіркову та мозкову речовину. В кірковій речовині є кулясті вузлики, а в мозковій – мозкові тяжі. Тобто відповідь Е правильна.